23 в Україні. Інформаційні підсумки п'ятниці в ефірі телеканалу «Київ». Я Анна Чередниченко. І в цьому випуску ми розкажемо. Вибух у центрі Києва. У повітря злетіла автівка з чеченським добровольцем. Кому вигідна смерть бійця? Як у гангстерському кіно невідомі влаштували перестрілку посеред білого дня. Є поранені. Ціна дорівнює якості. Столичні дороги під наглядом міжнародних експертів, щоб ремонтники працювали чесно. Вибух просто у серці столиці. У повітря злетів автомобіль із бійцем чеченського добровольчого батальйону. Чоловік загинув на місці. Ще двоє людей у лікарні. Найімовірніше, спрацювала вибухівка, закладена під автомобіль заздалегідь. Деталі в сюжеті. Близько 7-ї вечора в центрі Києва поблизу Бесарабської площі вибухнув автомобіль «Тойота» з іноземними номерами. Сталося це між вулицею Басейною та Великою Васильківською. Свідки трагедії кажуть, що за кермом автівки перебувала дівчина. За рулем була дівчина, молода, восточної такої внешності, смугла, темноволоса. І вона вела машину. Хто рядом був, я не побачила. Коли відбувся взрив, стали пытаться все окружающие вытаскивать из машины людей. Рядом ребенка вытащили. Ребенок был в сознании, он был жив и реагировал на все, был в состоянии шока, но живой. Молодцы люди, быстро сбежались, давай ломать быстро огнетушитель. То есть, ну, сознательные люди, очень сознательные. Все бежали, взрыв очень сильный был. Дуже, вот тут вот, там оно до стеклышка, там вот такая, ну, кусок руки лежало. У результаті вибуху загинув громадянин Грузії, боєць добровольчого чеченського батальйону імені Джахара Дудаєва, який воював у зоні АТО. Загиблий – це наш підзахисний клієнт нашої компанії, це Тимур Махаурі, розвідник батальйону імені шейха Мансура. Я знаю його послужний список, я маю на увазі, як розвідника батальйону імені шейха Мансура. Він воював достойно. Жінку та дитину, які перебували в автомобілі, доправили до лікарні. У ЗМІ почали ширитись інформація, що важко поранена жінка – топ-модель, обличчя всесвітньо відомого бренду, і в машині перебував її молодший син. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115, частина 2. Умисне вбивство скоєне суспільно небезпечним способом. Порушено кримінальне провадження за статтею 115, частина 2. За попередніми ознаками спрацював вибуховий пристрій, закладений в автомобілі. Постраждало ще кілька автівок, що рухалися слідом за «Тойотою», в якій спрацював вибуховий пристрій. На місці кілька годин працюють поліція та вибухотехніки. Надія Балагора, Олена Десятник, Олег Татарінов, телеканал «Київ». По обіді сталася перестрілка на Лук'янівці. Постраждали громадяни Киргизстану. По їхньому автомобілю відкрили вогонь двоє нападників на Опелі. Легковик вони кинули за кілька кілометрів від місця стрілянини. Всередині оперативники знайшли автомата. Трохи далі у дворах пакунок із магазином до нього. Коли тікали, нападники зачепили на перехресті ще один автомобіль, але безпосередньо до перестрілки той не має жодного стосунку. Причина стрілянини поліції поки невідома. Двоє постраждалих у лікарні. Поранені знаходились в автомобілі «Ягуар» на вулиці Дегтярівська, а потім автомобіль цей переїхав сюди. При спробі втекти з місця злочину він протаранив автомобіль «Порш». Опрашуються свідки, вилучаємо відео. За інформацією хірурга з 17-ї лікарні, в одного пацієнта поранення кінцівок, іншому куля влучила ще й в живіт. У обох чоловіків діагноз – множинні вогнепальні поранення. Один з них досі в реанімації під наркозом. Життю іншого нічого не загрожує. Поліція терміново переходить на посилений режим патрулювання, особливо в центральній частині міста. Більше правоохоронців вийде на вулиці, вони чергуватимуть у підземці, на вокзалах та у громадських місцях, де зазвичай багато людей. Патрулюватимуть у місті всі підрозділи – від спецпризначенців та нацгвардійців до кінологів. І до подій на Сході. Троє військових поранені під час ворожого обстрілу Мар'їнки та Красногорівки. Терористи били з гранатометів. Одного з поранених зачепила снайперська куля. Загалом обстрілів на передовій з початку доби нарахували 14. Майже всі на Донецькому та Приморському напрямках. На Луганщині бойовики лише один раз поцілили з гранатомета по Кримському.
В українському домі попрощалися із журналістом та громадським діячем Володимиром Карагіауром. Чоловік загинув в аварії на Рівненщині. Його легковик вилетів на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Разом із ним загинули четверо пасажирів. Це молоді українські політологи Олександр Маслак, Олексій Корінний, Олександр Ніканоров та Сергій Попов. Усі поверталися з Варшави, де були на міжнародній конференції щодо гібридної війни. Попрощатися із Карагіауром прийшли рідні, друзі та знайомі, кажуть, він завжди поспішав жити. Не встиг одружитися, не встиг народити дітей. Багато чого не встиг, насправді. Дуже шкода. Так прикро сталося, що вони всі в одну машину цю сіли і так потрапили в таку страшну аварію. Я була на місці теж. Бачили наслідки того всього. І ту фуру перекинуту, і їх машину, і все, що від неї залишилося, в принципі. Ми їх перевозили в Київ усіх п'ятьох. Допомагали рідним, роздавали речі, ну і те, що від них залишилося, від речей. Це страшна історія. Поспішав жити, поспішав і, мабуть, трошки випередив життя. Не наздогнав його життя. Пам'ятався в першу чергу як розумна людина, як той, хто завжди бачив позитив, для нього нікого не було ніякого негативу, завжди був якесь позитивне рішення. Змінитався як той, хто завжди відчував відповідальність за будь-які дії, відчував відповідальність за інших, переймався проблемами інших, завжди йшов на допомогу. Тобто не було жодної прохання, на які він не відповів, не допоміг і не прийшов на допомогу. Якість та вартість нових столичних доріг моніторитимуть незалежні міжнародні експерти. Тепер офіційно. Меморандуми з представниками ініціативи КОСТ підписали символічно просто під час інспекції кільцевої дороги. Чим вона вразила експертів та водіїв, знає Вадим Ярошенко. Розбита, всюди вибоїни та ще й збиткова. Такою пам'ятають кільцеву місцеві мешканці. Кажуть, ремонту тут не бачили, мабуть, із часів будівництва дороги. Я тут мешкаю з 71-го року, то, мабуть, з 71-го року, як її тут построїли, то її не ремонтували до оцих пір. Ями були через кожні 10 сантиметрів і ходували тіла дуже часто. Нині ж кільцеву дорогу просто не впізнати. На ділянці понад 6 кілометрів від повороту на місто Вишневе до розв'язки з проспектом Перемоги вклали нове двошарове асфальтобетонне покриття. Місцями з'явились додаткові смуги. Також переоблаштували ділянки для розворотів. Зміна в розташуванні розворотних смуг, зміна в розташуванні перехідно-швидкісних смуг. Це все зроблено, це більш якісний проєкт, більш зручніший і більш безпечніший. Бо більшість розворотів, які змінили своє місце, це були розвороти, на яких постійно траплялись дорожньо-транспортні пригоди. Кільцева нині готова на 95%. Залишились дрібниці. Довстановлюють бортовий камінь, продовжують наносити розмітку та займаються благоустроєм дороги. Повністю завершити всі роботи планують наступного місяця. А от з ремонтом решти кільцевої, зокрема від повороту на Вишневе, Жулянського шляхопроводу та дороги до Одеського шляхопроводу, доведеться поки зачекати. Частина дороги знаходиться на балансі міста, частина дороги знаходиться на балансі області. І це там перепони, але я впевнений в тому, що використання грошей і якості робіт це ні в якому разі не завадять. І ми зробимо всю окружну дорогу. Та окрім ремонту проїжджої частини, фахівці нині напрацьовують проекти, аби удосконалити місця для перетину дороги пішоходами. На ділянках, які є балансовими Київавтодора, відпрацьовуються проекти створення і розбудови штучних споруд, а саме надземних пішохідних переходів, які не будуть заважати руху транспорту і дадуть змогу прибрати світлофори на всій протяжності. А ще якість та вартість нових столичних доріг відтепер моніторитимуть незалежні міжнародні експерти. Меморандум про взаєморозуміння підписали міська адміністрація, Національний секретаріат ініціативи КОСТ та Київавтодор. Незалежні фахівці перевірятимуть, чи відповідає якість капітально відремонтованих автошляхів тим коштам, які вклали у реконструкцію. Безпрецедентний випадок, що зараз в місті Києві, якщо погодні умови будуть, я сподіваюся, до кінця сезону ми зможемо 300 кілометрів доріг буде вкладено, нових доріг, з гарантією 5 років.
за якістю цих робіт буде слідкувати і звітувати для громадськості КОС, міжнародна організація. Ми досліджуємо проекти на всіх стадіях, ми не перевіряємо якість, а моніторимо ефективність проекту. Тобто ми аналізуємо проектну документацію, ми аналізуємо роботу підрядника, тендерну документацію і технічний нагляд. Це є зазвичай декілька контрактів. До цього фахівці працювали з «Укравтодором». Досліджували проекти, які реалізують за бюджетні кошти і за кошти міжнародних фінансових організацій, таких як Світовий банк та ЄБРР. Вадим Ярошенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Ще один меморандум дасть змогу поліпшити якість компослуг, зменшити навантаження на українські родини від сплати за них, максимально модернізувати будинки та активізувати процес створення ОСББ. Документ підписали Всеукраїнська рада голів ОСББ, Мінрегіон та Асоціація міст України. Які ж зміни після цього чекають на киян? Наталка Біловол розкаже. Житлово-комунальне господарство столиці потребує значних фінансових вливань, особливо в умовах стрибків тарифів і неспроможності киян їх сплачувати. Тож енергоефективність, каже мер, цьогоріч профінансували наполовину більше, аніж торік. І за два роки існування програми 70 на 30 заявок на участь у ній побільшало. У 2015 році по грантам 20 столичних будинків користувалися цією програмою, в минулому році 62 будинка. В цьому році ми отримали більше 100 заявок від мешканців, тому що люди розуміють, що це вигідно. І після проведення всіх робот з енергозбереження в рамках міської програми 70 на 30 економія на сплаті рахунків складає понад 30%. Утім, спільними зусиллями місцевої та центральної влади цей показник має сягнути 70%, зазначив міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. Чому й посприяє підписаний між Асоціацією міст, Мінрегіоном та Всеукраїнською радою голів ОСББ меморандум, а також низка законів, ухвалена парламентом. В першу чергу це запровадження програми теплих кредитів, яка працює по Києву, яка працює по іншим містам України. Разом з муніципальними програмами, коли держава дає 40% фінансування, місцевий муніципалітет і кошти громадян, які також включаються в цей процес. Фонд енергоефективності, він передбачає, крім того, що надається фінансова підтримка, ще й технічна підтримка. Йдеться, зокрема, про створення спеціальних консультаційних центрів, які надаватимуть підтримку керівникам ОСББ та мешканцям будинків. Сьогодні є прийнятий закон про фонд енергоефективності, в червні місці його прийняли. Сьогодні в цьому фонді передбачено в кожному місті створення таких офісів, технічних офісів, які будуть надавати якраз консультації з приводу того, що потрібно робити, як потрібно модернізувати будинки. З весни 2018 року, так передбачено меморандумом, в Україні почнуть з'являтися такі консультаційні центри. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Кращі спортсмени і кращі тренери. Напередодні свята фізичної культури та спорту їх вітали у столичній мерії. Подяки та грамоти особисто вручив міський голова. Тема спорту йому близька, і він пишається, що саме київські спортсмени традиційно виборюють найбільшу кількість нагород на змаганнях різного рівня. До прикладу, на 23-х літніх дофлімпійських іграх у турецькому місті Самсун медалі різного гатунку завоювали 38 киян. Мер обіцяє і надалі підтримувати розвиток спорту. У місті цьогоріч влада збільшила фінансування на галузь на понад 100 мільйонів гривень. Поміж іншого, за можливості намагаються поліпшити і житлові умови спортсменів та їхніх тренерів. Ми рухаємося далі і сподіваюсь, будемо робити, щоб ще більше на різних змаганнях, завжди на міжнародних змаганнях було представництво київської громади і завжди піднімався переможний прапор України. Мені дуже приємно, що тренери – це наші герої спорту, які дійсно роблять все для того, щоб ви стали зірками. Я дуже вдячний і впевнений, що разом ці славетні традиції українського спорту будуть продовжуватися, тому що ви прославляєте не тільки місто Київ, ви прославляєте нашу державу. Мандрівка оминула для всієї сім'ї. Перший історичний фестиваль «Княжа родина» відкрили на території Софії Київської. У центрі столиці лунали світові музичні шедеври у виконанні Національного президентського оркестру. Помітили на відкритті людей відомих, наприклад, третього президента України Віктора Ющенка. Триватиме ж фестиваль до неділі. Коли ми сьогодні шукаємо, на що спертися, звідки брати, звідки черпати сили проти тих викликів, які в нас сьогодні є, і перш за все військових,
Завжди в такому випадку нації апелювали до декількох речей, що найбільше консолідують, об'єднують, інтегрують, внутрішньо інтегрують нації. І одна із цих речей – це національна культура. Я вважаю, що це дуже важлива ініціатива. Сьогодні говорить про українське. Чекаємо гарного вечора, гарної дії, гарного свята. І Софія Київська особисто для мене і для наших друзів, моїх друзів, є знаковим місцем, бо це осердя духовності України. І ми, кожен з нас, старається зробити щось корисне для того, аби Софія стояла в віках і навічно. Кожний культурно-мистецький захід музичний – це подія в вихованні людей на цьому святому місці. Які, ну, ми, наше завдання головне – виконувати роль, значить, відродження музичної культури України. Це дуже інтересна програма, не дивлячись на те, що от, вроді би, і прохладно, але я думаю, що мої артисти постараються все це принести людям на солоду. Ось такою була ця п'ятниця. Бажаємо вам вдалих і спокійних вихідних. Прощаємось до завтра. І не пропустіть новини спорту, про які просто зараз розкаже Роман Сагай. Гарних вам новин і доброї ночі! Моє вітання в ефірі новини спорту. Українка Аліна Світоліна стане третьою ракеткою світу по закінченню US Open. Перша ракетка України вибула на стадії четвертого кола хардового мейджора, але зуміла набрати необхідну кількість очок, щоб піднятися в рейтингу WTA і побити національний рекорд. Відгуманіли футбольні пристрасті щодо матчів збірної України у відборі на чемпіонат світу, а відтак завершується викликана цим пауза у чемпіонаті України з футболу. Найближчого вікенду буде зіграно матчі чергового 8-го туру. Відкриє його протистояння у Харкові між Шахтарем і Зорею. Обидва клуби – учасники Єврокубків. Шахтарю наступного тижня стартувати у Лізі чемпіонів, а Зорі – у Лізі Європи. Тож звітний поєдинок можна розцінювати як генеральну репетицію перед стартом на міжнародній арені. Напередодні матчі гірники провели відкрите тренування на столичній базі «Святошин». Не допоможуть своїй команді у протистоянні із Зорею Ракицький та Марлос. Футболісти пропустять гру через перебір жовтих карток. Також Фонсека не розраховує на травмованого Малишева. А за словами голкіпера Шахтара П'ятова, він вже переключився зі збірної на клубні справи. Все залежить від нас, які ми професіонали. Це життя, футбол, тут не всі виграють, звісно. Неприятный осадок, но надо переключаться. Надо. Мы приехали в клуб, уже забыли сборную. Потом мы, когда соберемся сборной, уже разберем эту игру. А сейчас все мысли только здесь. Они также хотят выиграть, также хотят показывать футбол, также хотят те новые люди, которые пришли, хотят доказать, что те неудачи были случайностью, поэтому будет сложная игра. З тріумфом повернулася збірна України з греко-римської боротьби з чемпіонату світу серед кадетів. У Греції наші хлопці виграли 5 нагород. 3 золоті, срібну та бронзову, а також посіли третє місце в загальнокомандному заліку. Позаду залишилися такі сильні конкуренти, як турки, азербайджанці, вірмени, грузини та американці. Цей успіх особливо важливий на тлі не зовсім вдалого нещодавнього виступу на мундіалі дорослої збірної. Отож, зміна росте гідна. І основне завдання тепер наставників збірної – довести цих хлопців на такому ж високому рівні до дорослого спорту. Это очень серьезное соревнование, мы к ним очень сильно и плотно готовились, и я рад очень, что я проявил такой результат. Вообще не ожидалось, потому что мы были перед этим на чемпионате Европы у Боснии, и у нас было только 2 медали. Перш за все, це треба подякувати Богу за те, що у нас такі результати. А друге питання – це труд. Це кожен день труд, труд, труд. А як нам завжди Бог говорить, труд, він даром не проходить. Ось і трудились, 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 сіяли, сіяли, сіяли. А зараз дав Бог, і ми просто збирали плоди. На цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові.